Хмельницькі театрали готуються приймати людей з вадами зору. Безбар'єрний доступ до театрального мистецтва реалізують у проєкті Українського культурного фонду. Головне завдання – адаптувати вистави для людей з вадами зору. Щоб допомогти їм відчути театральну виставу такою, як її бачить глядач, для цього потрібно зробити спершу аудіоопис вистави. Тобто, що таке аудіоопис? Власне, інша термінологія – тифлокоментар, аудіодескрипція. Це голосовий опис коментатором того, що відбувається на сцені, те, що людина не бачить для глядача. Наш проєкт передбачає придбання обладнання для театрів. Тобто це буде коментатор сидіти в окремому приміщенні, в якійсь рубці, який бачить все, що йде на сцені. В нього є передавач з мікрофоном. Глядачі, які приходять з порушеннями зору, вони на вході отримують приймачі з одним навушником, іншим вухом. Під час того, коли триває вистава, вони просто слухають, що відбувається на сцені. А коментатор, відповідно, пояснює те, що вони не можуть побачити. Це якісь рухи акторів, костюм, декорації, облаштування сцени, дії, які відбуваються. Оце завдання коментатора – пояснити максимально глядачам, щоб було комплексне, цілісне сприйняття вистави. Доступність театрального мистецтва для людей з інвалідністю передбачає декілька складових. Що найперше, для глядачів з вадами зору потрібно безбар'єрно потрапити до театру. Тут важливо, яким транспортом вона добиратиметься, як підійматиметься східцями театру, як допомогти людям з вадами зору у театрі почуватися вільно, навчають його працівників. Ми розділяємо архітектурну доступність, транспортну доступність, відповідно, тобто людина має доїхати до театру, зайти в театр, не вбитися в театрі, зорієнтуватися в театрі і потрапити на своє глядацьке місце. Далеко не все може виконати шляхом тільки реконструкції, капітальних ремонтів. Саме тому послуга фізичного супроводу, вона якби дуже гарною альтернативою, якщо щось недоступне, тому навчаємо людей, і люди ці послуги просто надають. Але послуга має бути якісною, тобто людина має дойти цілою, в нормальному настрою, ніхто не має людину там образити, будь-що. Тому навчання таких людей – це надактуально. Паралельно творчі працівники театру працюватимуть над аудіоописом театральних вистав. Вистава на великій сцені, це наша нова вистава, така сучасна версія кайдашевої сім'ї, вистава під назвою «Кайдаші». В нас є сучасна постановка «Вії 2.0», а можливо її щось класичне. Це свідчить про розвиток театру і що наш театр імені Михайла Старицького намагається бути дійсно народним театром і бути доступним для різних верств населення. Це перші вистави, які адаптують для людей з вадами зору. Далі більше. У проєкті Українського культурного фонду із запровадження аудіоопису, крім хмельницьких, беруть участь театрали з Рівного та Вінниці. Раніше вистави для людей з вадами зору у такому форматі були доступні лише трьом київським театрам.